Взяли ребенка, 3 лет, мальчик. Забери Донбасс. Да и Гитлер, кстати, был лично очень сложный. Наш постоянный эксперт, Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю, з вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх у слід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Чергове фейкове знищення росіянами танку «Леопард». Пропагандисти звітуються, що начебто підбили «Леопард 2А5» танк під вугледаром. Таку інформацію ширять у соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналах, які транслюють традиційно прокремлівську риторику. За версією пропагандистів, підбитий танк був за допомогою ручного протитанкового гранатомету РПГ-76. Як доказ, автори повідомлень додають до своїх публікацій світлину нібито російського військового, який цілиться у танк «Леопард». На формі цього військового зображена нашивка із прапором Росії. Однак, як виявилося, це повнісінька брехня. За цю фейкову новину взялася команда фактчекерів проекту VoxCheck. Вони дослідили, що насправді на фото зображено ліванського військового та ізраїльський танк «Меркава». А нашивку з російським прапором просто доліпили у фотошопі. Фактчекери вирішили знайти справжнє фото через функцію зворотного пошуку зображення в інтернеті. Серед результатів пошуку є публікація у Твіттері Збройних сил Лівану, звідки і пропагандисти, ймовірно, це фото і взяли. Раніше, нагадаю, що в Центрі протидії дезінформації у лютому спростували фейк про те, що росіяни вже нібито знищили перший танк «Леопард» на полі бою, хоча жоден на той момент «Леопард» навіть не потрапив ще в Україну. Поширюючи такі фейки, пропагандисти прагнуть спотворити реальність і показати нібито, що Україна постійно програє, і навіть потужна техніка їй не допомагає, тому що росіяни її успішно знищують. Ну а крім того, будь-які повідомлення про знищення західної зброї є цінними для Росії, тому що таким чином хоче Росія і її пропагандистська машина продемонструвати, що воюють вони тут не з Україною, а з так званим колективним Заходом. Але навіть сама російська пропаганда іноді сипеться. Так днями власник ПВК «Вагнер» Пригожин змушений був визнати, що жодного НАТО тут немає, а війну дійсно ведуть з Україною. І, як бачимо, Україна дає гідну відсіч агресору. Інтернетом гуляє відео із заголовком «Грошової компенсації за пошкоджене та знищене майно не буде». Його поширили, зокрема, у мережі TikTok. На відео йдеться, що в Україні людям начебто не будуть надавати компенсації за знищене чи пошкоджене майно внаслідок російської збройної агресії. Чоловік на відео посилається на нещодавно ухвалений закон України, який якраз і врегульовує порядок компенсації за пошкодження і знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок агресії Російської Федерації. Утім, це маніпуляція. На це відео звернули увагу фактчекери проекту «По той бік новин», які встановили, що компенсацію можуть отримати саме за зруйноване житло, а от пошкоджене допоможуть відбудувати або роботами, або будівельними матеріалами. В ухваленому законі йдеться про два методи компенсації в особливому вигляді. Перший – це грошова компенсація на поточний рахунок зі спеціальним режимом використання цих коштів, аби фінансувати будівництво житла. Другий метод – це житловий сертифікат, аби купити уже готове житло або щоб профінансувати його будівництво. Як пояснили фактчекери, якщо у людей знищили будинок садибного типу, садовий або дачний будинок і такі ж об'єкти незавершеного будівництва, то їм можна самостійно обрати вид компенсації на поточний рахунок чи житловий сертифікат.
Водночас, якщо люди втратили квартиру, компенсації надають лише у вигляді сертифіката, яким покриють будівництво чи придбання нової оселі. У будь-якому разі людина отримує грошову компенсацію, однак із можливістю цільового використання отриманих коштів для того, аби відшкодувати знищене майно. Коштами можуть розпоряджатися органи місцевого самоврядування, але це умова не обов'язкова. Подати заявку на компенсацію можна у додатку «Дія». Для цього навіть підготували інструкцію. Послухаємо. Тепер у застосунку «Дія» можна повідомити про пошкоджене чи зруйноване під час війни майно. Ви можете скористатись послугою, якщо після 24 лютого було пошкоджено ваш приватний будинок, квартиру або інше житлове приміщення з окремим правом власності. Отже, як подати заявку в «Дію»? Оновіть застосунок. Зайдіть у «Дію» та натисніть «Послуги». Далі – «Пошкоджене майно». Почати. Якщо дані про об'єкт нерухомості є у реєстрі, вони підтягнуться автоматично. Якщо ні, потрібно ввести їх самостійно. У такому разі вкажіть тип майна та його площу. Далі – область, район, населений пункт та адресу. Вкажіть, у якому стані ваше майно та кількість осіб, що там мешкали. Якщо ваше майно належить до культурної спадщини, позначте це галочкою. Опишіть пошкодження в деталях. Вкажіть дату та час. Якщо є світлини, додайте їх. Тепер вкажіть свій номер телефону та електронну пошту для контактів. Перевірте заяву, підтвердіть достовірність даних та натисніть «Надіслати». Заяву можна завантажити у форматі PDF або отримати на електронну пошту. Який наступний крок? Очікуйте на інформацію про початок процедури оцінки та компенсації, що будуть визначені урядом найближчим часом. Перемога вже дуже близько. Усе відбудуємо. А зараз бережіть себе. В принципі, нічого складного немає. З мобільного телефону до 5 хвилин говорять люди із досвіду, що заповнюється така заявка. А в кожній громаді буде окрема черга на компенсацію, і хто і як оцінюватиме подані документи, розповідає голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, а також голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Послухаємо. Таку верифікацію проведуть створені при органах місцевого самоврядування відповідні комісії, основна місія яких якраз і буде, щоб забезпечити організаційні всі питання, прийняти інформаційні повідомлення, верифікувати, організувати технічне обстеження для того, щоб розуміти, житло підлягає взагалі ремонту, або це вже остаточно зруйноване. Ми прописали, які базові принципи. Людина, в якої зруйноване житло, вона зможе самостійно обирати той населений пункт в Україні, де вона обере свою нову домівку. Ми зіткнулися з тим, що з одного боку дуже багато людей кажуть, ми зі свого міста, ми ніде не поїдемо. Але й такі є випадки, коли підприємство, де працювала людина, воно переїхало в іншу область. Таких підприємств близько тисячі. Пережило релокацію, в різних областях знайшли своє, скажімо так, розміщення. І наші люди, вони ж дуже прив'язані до роботи. І коли переїхала твоя робота в інше місто, ти хочеш і працювати там, і хочеш, звичайно, жити там близько своєї роботи, то ти будеш обирати, звичайно, інший населений пункт. Тому, перше, люди обирають населений пункт самостійно. Друге, люди обирають нерухомість самостійно. Держава не каже, що ми тобі тут побудували містечко, ти тут ідеш і купуєш. Людина сама обирає, чи це вторинний ринок, чи це первинний ринок і будиночок тільки будується. Але людина сама вирішує, де їй краще. Це були слова Олени Шуляк, голови профільного комітету Верховної Ради України, через який проходив цей законопроект. Першочергово житло надаватиметься багатодітним сім'ям, особам з інвалідністю та учасникам бойових дій, повідомила народна депутатка у своїй колонці для «Європейської правди». Водночас законопроект чітко окреслює коло осіб, які не можуть бути отримувачами компенсації. Це особи із санкційних списків, із судимістю за вчинення злочинів проти основ національної безпеки, а також їхні спадкоємці. Ті, хто уже відновив житло, можуть отримати компенсацію шкоди із репарації, які в майбутньому сплачуватиме Росія Україні. Є люди, в яких була така можливість, і вони відновили своє пошкоджене житло, а є величезна кількість людей, в яких такої можливості взагалі немає. Ну, тобто,
ну, навіть там елементарні речі, які пов'язані з там ремонтом даху, чи якось там покрівлі, чи там поміняти вікна, які були там в результаті вибуху зруйновані, ну просто не було грошей. Тому такі люди, які вже самотужки зробили такі речі, я думаю, що вони будуть чекати репарації від Російської Федерації, щоб люди могли отримати квадратні метри. Людина може не отримувати компенсацію, вона скаже, я буду чекати репарації, тому що я хочу отримати і за квартиру, і за машину, і за побутову техніку, ну, тобто все, що вона буде вважати за потрібне, і така можливість у людей залишається також. Але наше основне завдання – це ж таки надати можливість вирішити житлове питання тим людям. Крім цього, що озвучила Олена Шуляк, також передбачена компенсація за спільне майно багатоквартирного будинку. Заяви на компенсацію за зруйновані приміщення загального користування, сантехнічне, електричне та інше обладнання мають подавати ОСББ або інші управителі нерухомості. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі. Руський фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на українському радіо.